Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні усіх вас вітати із святом престольним Святої Великомучениці Катерини. Святом всіх поздоровляю! Вшановуємо ми сьогодні нашу покровительку, святу Великомученицю Катерину. І я найперше з приємністю хочу вам наголосити, що делегація від Волинської єпархії сьогодні перебуває в храмі Святої Великомучениці Катерини, що на горі Синай. І ось це поєднання наше тут молитовне, а ми в одному часовому проміжку. І наших волинян, які сьогодні стоять біля раки з мощами Святої Великомучениці Катерини, це ще одне підтвердження нас єдиними в вірі, єдиними в дусі, єдиними в шануванні цієї великої не просто сподвижниці і сповідниці віри православної. Саме страждання, воно несе в собі тягар незручностей, болю, інших хвилювань, переживань за свій майбутній день. А що буде? Дискомфорт душевний, дискомфорт тілесний. Страждання ті сьогодні ми можемо усвідомити, коли хворіємо. Як нам важко, як нам незручно, швидше хочеться виздоровіти, або приходить момент такого відчаю, швидше би помер. Але важко саме проходити страждання. Нас дискомфорт без страждань, але боротьба з коронавірусом створює нам купу дискомфорту. Не тільки якогось виробничого, чи господарського, чи фінансового. Незручності в елементарному житті побуту. Туди не можна йти, це не можна робити, так не йди, так не... Все це втрачає, на нашому житті втрачає зміст звичного нами дня. Ми втрачаємо свободу, нас все змушують щось робити. І це нам незручно, і тут ми в душі незадоволені. Але коли ми згадуємо святу Великомученицю Катерину, то страждання і їй подібним мученикам описує Священне Писання, і передання проходили легко. Ніхто не говорив поганого на мучителів. Ніхто не засуджував мучителів, навіть по прикладі самого Ісуса Христа. Згадуємо Його страждання на Голгофі і слова, які Він сказав: «Господи», звертаючись молитвою до Небесного Отця, не вміняємо це в гріх, що вони мене зараз мучать. Згадуємо ми це і на прикладі інших. Ніхто не проклинав мучителів. Навпаки, благословляв їх, прощаючи їм те, що вони роблять, бо не знають вони, що роблять. Чи це на посаді імператора, чи це на посаді якісь інші, чи це рядові виконавці, які заподіювали біль і страждань і сповідникам. Чому не страждали? Напевно, важливим прикладом будуть наші сучасники, з якими я безпосередньо мав стосунки, люди, які страждали за Україну. Одна із парафіянок Собору, я вже вкотре приводжу цей приклад, яка прислуговувала в нас в Соборі, я взнав, що її біографія складається із складної частини життя, коли вона сиділа на килимі. Я її запитую: ну як там? Вже багато часу пройшло. Чи не сняться ці дні? Чи ви в душі своїй маєте якісь недоречності? На що вона легко відповіла: ми там з дівчатами так колядували. І для мене це було здивування. Вона не про страждання говорить, не про муки, не про срок, який її дали, не про мучителів, які у всьому обмежували. Вона каже: ми з дівчатами колядували. Я думаю, чому вона про це не згадує? І висновок напросився дуже простий. Бо гріха не мала. Це ж не був гріх любити Україну і за нього постраждати, посадили в тюрму за Україну. Не за вчинений тобою гріх, бо найбільше мучить тебе не тюрма, найбільше мучить тебе твоя совість, що ти зробив недобрий вчинок. Це чи в тюрмі, чи за меж, немає різниці. Тебе совість буде більше мучити, чим якісь зовнішні страждання. Зовнішні страждання можна витерпіти. А от страждання совісті дуже важко витримати. Інколи неможливо. І якщо ми говоримо про друге пришестя Ісуса Христа і люди, які будуть кинути в тьму кромешну, то сказано, там буде плач і скрежет зубів. А чому цей приклад? Не страждання плоті буде, як ми собі образно малюємо, це котли, люди в котлі, в смолі варяться. Це образне сприйняття, щоб ми десь на цьому образі зрозуміли, які важкі страждання буде терпіти людина. Але сказано плач і скрежет зубів. Тобто совість тоді буде звинувачувати грішника вчиненням ним неправильних вчинків. І ти будеш скреготати зубами, вже тепер злишся на себе. Чому не так погано зробив? Чому не промовчав? Чому те чи інше порушив? Знав же, що недобре. Сам себе обличаєш, сам страждаєш. Найбільше, бо ти укоряєш себе, в першу чергу, в розумінні, укоряє тебе твоя совість. Саме слово «совість» означає спільне бачення, сумісне видіння по-слов'янськи. Знання Боже в твоїй душі, частинка божества в тобі, яка облічає тебе за те, що недобре ти зробив. І тому, коли тебе несправедливо десь наказали, чи щось зробили, чи попав, як кажуть нас, попав під роздачу. От хтось недобре вчинив, його наказали, ти тут поряд стояв і тобі що досталося. Тоді не обідно, тому що ти розумієш, а за мене за що? Ставиш питання, а мене за що? І тебе совість не мучить, не обличає тебе совість, і ти не страждаєш. Фізична біль швидко проходить. А от біль, страждання душі – це найважче. Тому, коли ми згадуємо великомученицю Катерину, ми, звичайно, розуміємо, страждання фізичні вона несла, але в неї не було страждань духовних. Вона нічого поганого не зробила, вона просто і сповідувала віру в Ісуса Христа. Це не є гріхом, тому і не страждала, тому легко терпіла муки, тобто змогла перенести ці муки, тому що сам Господь її укріпляв. А Господь укріпляв, бо вона невинна. Господь допомагає тим терпіти, які невинні. А ті, хто страждають, страждають через свою біль. Не через те, що Бог відступив, а через те, що по твоєму бажанні Бог попустив тобі зробити вчинок. А через зроблений тобою вчинок страждаєш сам себе наказуєш. І ось цей приклад сьогодні для нас вартий в плані задуматись. Спимо спокійно чи ні? Неспокійно спимо, багато хто і не спить. Чого не спить? Гріхи мучать. Чи прямо приходять, чи навіюванням якимось приходять. Але ж спимо неспокійно, неспокійно. Що потрібно, щоб спати спокійно? Не грішити. Не гріши і будеш спати спокійно. Не буде твоя совість тебе облічати і будити. Не будуть тобі кошмари снитися, бо ти з нічим нечистим не спілкувався, на сторону диявола не став, він до тебе не може приступити, він тебе не може зачепити і розбудити тебе не може. Но тільки ослабив пильність, вже став на сторону диявола. Він буде приходити, навіювати тобі думки, сни погані, буде будити тебе, ти будеш про щось думати погане, діяти щось погане, робити щось погане і так далі. Тобто нам постійно потрібно пильнувати про стан своєї душі. І не випадково треба пильнувати про стан душі, бо сказано в словах Євангелія: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Ну чому ці слова звучать? Іменно ці слова. Не треба думати якось містифіцируючи щось там таке якесь. Все було дуже просто. Все було дуже просто в Євангелії. Господь на простих прикладах, як до нього учні казали: ось тепер ти просто говориш. Ось виноградар, ось виноград. Виноградар – це господар, виноград – це люди, чи пастир і вівці. Ти просто говориш, ти для нас зрозуміло говориш. Тому не треба вкладати в Євангеліє якісь незрозумілі речі, які ми не можемо збагнути і, відповідно, так не можемо жити. Кажемо, так цікаво, але живу сам по собі. Ні, Євангеліє – це наше життя. Євангеліє – це не наша теорія лише, а з Євангеліє – це наше життя. Життя в Євангелії. Не розуміння своїм розумом, як треба жити, а своїм життям треба жити згідно Євангелія, а не все розуміти. Тому сьогодні ця мить, коли ми аналізуємо, а який стан моєї сьогодні душі. Вона мене облічає, а якщо облічає, в чому? А якщо вона мене облічила, я виправився чи я не виправився? Я став іншим, я став кращим, я по-іншому почав сприймати цей світ згідно Євангелія чи згідно свого людського бачення. От так, як людина. А часто поступаємо як людина. Наприклад, сказано ж по Євангелії: 6 днів працюй, 7-й день Господу Богу твоєму. Сказано це? Сказано. Але ми ранком встаємо, кажемо, нема часу, на слідуючий неділю піду, у мене сьогодні важливіший день. Ну там же немає виноску. Ну якщо не маєш можливості йти, не йди. В Євангелії сказано, чи не тільки в Євангелії, а в Старому Заповіті сказано: 7-й день Господу Богу твоєму присвяти. Але ми цього ж не дотримуємось, розумом людським живемо. То хіба ми розумніші Бога, який встановив цей закон? Хіба ми розумніші якісь інші народи, які за кордоном всі бувають? Бувають. Неділю ніхто не працює, всі відпочивають, хто в храмі, хто як, немає нікого. В Ізраїлі субота, шабат, немає нічого, ніхто не ходить, і всі живуть і спокійно, і достатньо заможно живуть. Спілкуються, тому що це не є неділя як день нічого не робити. Це є присвячений день, щоб ти протрудився безпосередньо для своєї душі. Не для свого тіла, а для спасіння своєї душі. Це також праця. Це твоє єднання з Богом. І в мотивації, що ти не міг, був дуже зайнятий, чи тебе там щось, ще якісь там купа проблем. Диявол підкидує нам купа суєтних моментів, які не пускають до храму. Чи не так? Всі задумалися, що хто в неділю робив. Хто де вчора був. І ми чуємо слова Спасителя, які говорять: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене, тобто кличуть до храму. Спаситель каже: йдіть до храму. Останні не можуть придумати. Модне слово таке – локдаун. Оці дауни і придумують. Не можуть придумати, так у нас епідемія чи не епідемія. Чому в церкву не можна? Якісь там супермаркети можна. Ну, так давайте ж визначимо. Чому? Бісовське. Біс створює умови, щоб ми нікуди не йшли. Сиділи вдома, залякані, перелякані, невпевнені. Ну хіба це правильно? Неправильно в житті християнина. Треба йти до храму? Звичайно, треба. І хай собі розказують все, що хочуть. Це є таким простим, далекоглядним намеком. Різдво святкуємо, як зазвичай. Різдво святкуємо, як зазвичай. Хай собі придумують, що хочуть. Тому що ми йдемо до Христа. І якщо з вірою будемо приймати, здорові будемо. Якщо ми це з вірою будемо приймати. Але будемо і берегтися. І тому, напевно, єдине, вчора в мене така прийшла думка, єдине, що ми змінимо, коли будемо святкувати Різдво, то коли наляли 100 грам не в рот спочатку, а руки помили. Спіртом помили руки, а потім в рот. Це єдине, що ми змінимо послідовність. А далі все остальне без зміни. Тому що ми до Христа, ми прийшли на день народження Ісуса Христа. Хіба Бог любові нас накаже за це? Ні. Виправдає, зрадіє, захистить, збереже, і все в нас буде добре. Тому що в нашому житті, в майбутньому житті має бути все добре і дуже добре. Інших варіантів в нас немає. Тому коли ми віримо в Бога, то ні страждання, ні випробування, ні заборони, нічого для нас не означає, тому що ми йдемо за Христом. Як говорив Золотоуст, з Христом я готовий бути навіть в пеклі. І там Він мене захистить, і там мені буде добре. То якщо ми йдемо до Христа, чи якщо ми йдемо за Христом, то невже ми не маємо таку слабку віру, що не зможемо здолати все те нечисте, що є навколо нас? Зможемо. Тому що здолає це Христос нашими руками, найбільше нашими бажаннями жити і правильно на цій землі. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день це був днем духовного підбадьорення, бажання очищати свою душу і жити з Христом, бути завжди з Ним і йти до Нього. Як бачимо, без Бога, не то, що не до порога, взагалі неможливо. Раніше ще думали, що в Україні гірше всіх, я втічу за кордон. Тут раз коронавірус і вже не пускають за кордон. Спасатися прийдеться в Україні. І наші олігархи піджали локті і вже сидять тут, думають, треба підтримати національну українську медицину. І починають сюди вкладати кошти. Вразумляє Господь, що треба берегти свою землю, свою батьківщину і не тікати від проблем, а їх вирішувати. Не тікати від труднощів, а їх долати. Не боятися чогось, а мати велику віру, що Господь тобі поможе. І сказано, якщо і смертоносне щось вип'єте, але з вірою, що Господь вас спасе, не зашкодить вам. Тому майте цю велику віру в Христа і будете спасені, і наслідуєте Царство Небесне, якого я вам, звичайно, і собі бажаю попасти туди. Тому хай милосердний Господь за молитвами Великомучениці Катерини, яка є сьогодні для нас прикладом правильного стояння в вірі, укріпить, щоб і ми точно так же жили і сповідували віру Ісуса Христа, як це робила Свята Великомучениця Катерина. Тому Свята Великомучениця Катерина, моли Бога за нас. Святом усіх поздоровляю і закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас і обов'язково.